Ударний Мі-24 та транспортний Мі-8 – ці два повітряні борти є основою української армійської авіації. Із Мі-24 можна вражати некерованими ракетами наземну живу силу, техніку та будівлі. А багатофункціональний Мі-8 використовується для спецоперацій. Основним завданням зараз є нанесення вогневого ураження противнику за допомогою авіаційних засобів ураження. Але так само виконуємо весь спектр завдань. І транспортні перевезення, і десантування військ, і спеціальні завдання, і медична евакуація, і пошуково-рятувальні завдання. Головне завдання гелікоптерів – вогнева підтримка наземних підрозділів. І армійська авіація виконує його з першого дня повномасштабної війни, розповідає льотчик із 23-річним досвідом Василь Мулік. Ми були підняті по тривозі, вивели вертольоти з-під удару звідси з аеродрому, перелетіли на заздалегідь підготовлений майданчик. Ще на один майданчик переліт, потім перелетіли на оперативний аеродром, бойова зарядка, десант і до роботи. Вже ввечері 24 лютого ми висаджували десант на Гостомелі і наносили авіаційний удар по льотному полю аеропорту Гостомель. А в березні 2022-го льотчики кількох бригад армійської авіації розпочали серію безпрецедентних зухвалих спецоперацій. Вони здійснили 7 місій на Азовсталь, врятувавши більше 100 поранених бійців. Гвинтокрили пролітали над територією, яку контролював ворог, віртуозно маневруючи поміж ворожими ППО та ПЗРК. Одну із таких місій виконував льотчик Віталій. Це от кожен політ Маріуполь – це ляпас. Це реальний ляпас, як це і ППО російського, і всім цим частинам, які там якби затиснули наші підрозділи, і це для них виклик. І це було це за честь, щоб у нас закрити ці місії. З 15 буртів, які літали на Азовсталь, 3 було збито. Загинули льотчики. Люди – це найцінніше в армійській авіації, розповідає авіанавідник Володимир. Авіаційні навідники – це очі льотчиків. Вони вказують пілотам координати цілей та складають маршрут так, щоб обійти ворожу ППО. Зазвичай ми прораховуємо радіоелектронну розвідку противника, радіоелектронну боротьбу противника, тобто екіпажі летять без GPS, екіпажі можуть загубитися, бо тому що при дуже низькому польоті екіпаж дуже мало характерних орієнтирів, за які він може зацепитися, по яких він може летіти. А найбільш такою неочікуваною ситуацією це може бути, це ворог може в зону ураження вивести певні засоби ППО противника. Таке було неодноразово. Якщо екіпаж збито або він був змушений здійснити аварійну посадку, тоді група авіанавідників мчить на порятунок. Важлива роль і у техніків, які забезпечують справність гвинтокрилів. А коли це необхідно, то вирушають ближче до передової, щоб у польових умовах поремонтувати вертоліт. Але буває, що і вертольоти прилітають обстріляні. Ну, наша робота якби полягає, якщо влучило в якось чи елементи живлення, чи в якісь блоки спеціальні, ми тоді їх просто замінюємо, або якщо це проводка, тоді запаяємо. Але окрім викруток та паяльника, гелікоптер потребує тепла долоні льотчика. Ну, ласточка. Ти завжди, коли думками або вживу до нього звертаєшся, він завжди вручає. Він з останніх сил буде скрипіти всіми закльопками, вити двигунами, але він витягне, долетить і викине ту задачу. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».